знову вночі знову підозрюють підпал. Близько 3-ї години ночі на академіка Вільямса спалахнуло авто. Підпалений Mitsubishi Lancer помітили жителі будинку навпроти парковки. Вони ж викликали пожежних. Після того, як розрахунок загасив авто, рятувальників змінила слідча оперативна група. За попередньою інформацією, поліцейські підозрюють, що машину підпалили. Втім, остаточну причину з'ясують після експертизи.